Третій рік поспіль у Хмельницькому проходить обласний турнір з волейболу у віковій категорії 50+. Цьогоріч за перший зібралося позмагатися близько десятки команд. Запекла боротьба на спортивному майданчику точилася під час кожного поєдинку. Однак фортуна цього дня була на боці команди «Літма». Для них, володарів першого місця, перемога у цьогорічному турнірі вже стала другою. Минулого року спортсмени також вибороли кубок першості. 67-річний Павло Гринчук – один з найстарших учасників команди. Чоловік розповідає, намагається постійно тримати себе у формі. Тим самим мотивує займатися й своїх колег по полю. Відтак не забарилися і результати. Допомогло виграти те, що ми ще в такому віці три рази в тиждень ми тренуємось. Маємо зал, маємо м'ячі і тренуємось. Готуємося на першість України, участвуємо серед ветеранів. Там виграємо теж призові місця. Лише декілька результативних подач не вистачило команді ветеранів 25-ї школи. Спортсмени у турнірі посіли друге місце. Тож наступного року обіцяли підготуватись ще краще для спортивного змагання. Я особисто і команда підряд всі ветеранські турніри граємо на протязі десь 20 років. Це вже вік, знаєте, сьогодні порухатися, дружелюбство – це найголовніше в тому, що ми сьогодні приймали цю участь. Долучився до організації спортивного свята і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Ветерани отримали грамоти та подарунки, а також гарний стимул для подальшої участі у турнірі. Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» вже другий рік поспіль підтримує даний захід, а саме турнір з волейболу на вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, який проводиться в місті Хмельницькому. Ми вважаємо цю справу надзвичайно важливою. Подібні заходи, кажуть ветерани, змушують тримати себе у формі та подавати приклад для молодого покоління. А підтримка благодійників – хороша традиція, що гуртує ветеранів на одному спортивному майданчику. Цей турнір вже триває третій рік, вже ми його називаємо традиційним. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю, дякуючи підтримці фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», за нагороду, за поздоровлення. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».